Всім привіт! Сьогодні я буду таким голосом за кадром, тому що в мене просто здох зумчик. Він мені не дає ділитися екраном, блимає і все висне, нічого не працює. Тому будемо сьогодні у такому форматі. Але повірте мені на слово, що це знову я, Ольга Ковальова. Хоч ви мене і не бачите. Розпочну з невеличкої самореклами. Мене запросили взяти участь в якості гості на ефірі завтрашньому в межах проєкту «Психологічні посиденьки». Я буду розповідати про те, як не знести собі дах при спілкуванні з комуною, як максимальну користь для себе з цього процесу вижати. Так? Ефір буде проходити на сторінці організатора, це АУДЕ, психологічна підтримка, і ефір розпочнеться о 8-й годині за Копенгагеном. Тобто це буде вівторок, 6 вересня. Тепер давайте по суті, про що я хочу поговорити сьогодні. Ну, справа в тому, що я дуже багато бачу дописів, і до мене звертаються з проханням пояснити, де ж хтось що чув, чи це правда, чи це ні, поясніть, бо не дуже зрозуміло. Ну і крім того, я бачу дуже багато коментарів від людей, які знають лише свою ситуацію, або їм там десь пощастило, або з ними щось сталося, вони не дуже зрозуміли, що це сталося, і вони починають щось там додумувати, щось там довигадувати і роздавати різні поради. Ну і крім того, ми вже бачили, що є такі добродії, які навмисно шкодять українцям. Ми знаємо, що нещодавно зламали телеграм-групу допомоги українців в Данії, видалили усіх адмінів і почали писати відверту брехню, що, наприклад, буцімто проїзд для українців знову безкоштовний, але ж насправді це не так, і більш того, підвищили штраф за безкоштовний, тобто за проїзд зайцем, не за безкоштовний, а за проїзд без білету, так? О, тобто, отаке повідомлення, ну, я не знаю, як це розцінити інакше, ніж пряма шкода свідома. Тому давайте будемо боротися з фейками та чутками. Разом я прошу вас долучатися до мого полювання на отакі фейки, якщо ви бачите якийсь допис чи коментар, який, на вашу думку, є 100% фейком, або навіть якимись чутками неперевіреними, і ви сумніваєтесь, ви можете зробити скріншот такого допису чи коментаря, отак от закрити всі імена тих, хто коментує, як показано на цьому скріншоті, що перед вами, і надіслати мені на месенджер сторінки з інтеграційними консультаціями. От. Сьогодні ми будемо говорити про отакий фейк, як закон про репатріацію. Тобто не сам по собі фейк, так, закон про репатріацію існує, але чи стосується він українців. І ось тут хтось пише, що треба знайти посилання на цей закон, і там все вказано. І хтось інший стверджує, що репатріація не стосується українців, а хтось пише, стосується, і люди вже використовують, треба звернутися до комуни та вказати на посилання. Бо небагато, а то й зовсім мало знають закони. От, ну і тут люди продовжують сперечатися, давайте розбиратися, чи це правда, чи це ні. Ну, почнемо з найпростішого. Дійсно, такий існує закон про репатріацію. Ось він. І ми відкриємо параграф 3. І тут в цьому параграфі мова йде про те, на кого розповсюджується цей закон. Що таке репатріація? Ну, тут навіть, давайте почнемо звідси. Так, під репатріацією розуміється в цьому законі добровільне повернення особи в країну, де вона знаходилася раніше, або в її рідну країну, для того, щоб залишитися там на тривалий час проживання. Далі, параграф 3. Тут написано, що закон діє на біженців, членів родин біженців, інших
осіб, які перебувають на візі по возз'єднанню, от, а також данські громадян, які мають інші громадянства, тобто з подвійним громадянством. І в результаті цієї репатріації вони згодні, щоб їхнє данське громадянство припинилося. Ну, нас будуть цікавити саме флютнінги, тобто біженці. Так? Значить, тут от пункт другий розказує, що під біженцями розуміються іноземці, які отримали дозвіл на проживання за параграфами, ось цими параграфами закону про іноземців. 7, 8, 9 Б, 9 С, пункт 1, 9 С, знову-таки, якщо там є прив'язка, тобто якщо цей дозвіл на проживання за параграфом 9 це був отриманий у зв'язку з параграфом 7. Так? Ну, ми не будемо туди лізти. І також параграф 9 є. От, ну ми знаємо, що закон про іноземців було прийнято раніше, ніж закон про українці. Давайте подивимося, ще є такий закон, щоб ви не казали, що я брешу щось. От є такий закон, номер 450, від квітня, 20 квітня 22-го року, закон, який вносить поправки до інших законів, в тому числі і ось до цього закону про репатріацію. Ось, ну давайте будемо пролистувати, де він. Чи йде мова десь про закон про репатріацію? Де зміни? Ось, дивіться, ось параграф 13 вносить оці зміни до закону саме про репатріацію. Ну, всі інші параграфи, то про інші закони, ми їх читати тому не будемо. Ну, і от швидко переглянемо, де тут написано, ніде не написано, що щось про українців. Нікуди ці зміни українців тут не дописують, так? От, ну, і нас буде цікавити в першу чергу параграфи 7, його тут немає, параграфа 8 теж немає, є параграф 9b, наприклад, так, і отут написано, що слова країна попереднього перебування змінюється на слова країна попереднього перебування або країна, до якої, в якій особа має сімейні зв'язки. Ось, і все. Ну і далі, тобто про українців ніякої дописки немає. Тепер давайте подивимось на закон для про українців. Він також вносить певні якісь, скажімо, поправки до законів інших. От, ну, в тому числі, ось дивіться, параграф 33, він вносить закон, поправки до закону про іноземців. Ну, давайте дивитися, нас цікавлять, знов-таки, параграфи, ось, дивіться, 7-8, є 7-8, немає 7-8. Параграф 9-Б, параграфу 9-Б немає, є параграф 9-А. Так? І далі 9-С і 9-І. Їх також тут немає. Тобто навіть закон про українців цей тимчасовий не вносить ніяких поправок до закону про репатріацію. І таким чином, що ми робимо, який висновок, що закон про репатріацію на нас ніяк не розповсюджується. І про це нам кажуть в деяких комунах, коли нам дають на підпис декларацію про перебування, там оцей параграф є, чи цей пункт про репатріацію, що якщо ви поїдете до добровільно, то вам держава може дати шалену суму грошей на оце повернення. І більшість сейсбіхандерів це викреслюють ручкою і кажуть, дивіться, оце вас не стосується, це навіть не читайте, воно вам ніяк до вас не відноситься. Так? От, тобто закон про репатріацію на українців, на жаль, не розповсюджується. Ну, я маю на увазі українців, які прибули сюди за оцим тимчасовим законом про захист, прихисток. Так, оцей СЛ1, СЛ2, то що ми називаємо.
От. Але оця особа стверджує, що хтось вже використовує, і люди звернулися до комуни, і треба вказати посилання. Просто ніхто не знає закони, чи мало хто має закони, знає закони. Так? Ну, на відміну від всіх, ми знаємо про закони, і ми можемо здогадатися, звідки ноги ростуть в оцього твердження. А ноги ростуть з закону про інтеграцію, який ми з Андрієм розбирали. Якщо пам'ятаєте, він говорив про різні типи особливої допомоги в особливих випадках. І ось параграф 39 закону про інтеграцію розповідає саме про допомогу у випадку переїзду. І пункт 5 цього закону стосується саме переїзду за кордон. Я зачитую українською, тобто перекладаю, що там написано. Якщо переїзд відбувається за кордон, то допомога за пунктом 1 і 2 може бути надана лише, якщо іноземець, про якого йде мова, є громадянином у цієї країни, куди він переїжджає, або має якісь особливі зв'язки з цією країною, або якщо йому там запропонували роботу, яка триватиме довгий період. І в такому випадку комуна, з якої цей іноземець переїжджає, може надати йому допомогу. От. Тобто мова йде не про виплату з репатріації, мова йде про оці так звані «Enkeltgeldydelse», тобто одноразову допомогу. І це відбувається не за законом про репатріацію, а за законом про інтеграцію. В чому різниця? Ну, крім того, що це геть різні речі в юридичному плані, там ще й різниця шалена просто йде в сумі. Тобто в сумі самої виплати. Якщо мова йде про оці виплати з репатріації, то там шалена просто сума, там мова йде про сотні тисяч крон на одну особу. І там була ще умова додаткова, що людина їде з Данії назавжди, і оці біженці, там сирійські, афганські, інші, які брали оцю допомогу, вони відмовлялися від того, що вони повернуться в Данію, і коли вони навіть були такі, що пробували повернутися, і Данія їм казала: «А-а, Ніксен-Біксен, ви повернулися до своєї країни добровільно, тому до побачення, ми вас більше не приймемо». От. І таким чином відбувається те, що відбувається за законом про репатріацію. Тут також є умова, що ви повертаєтеся, наприклад, в свою країну або в країну, де вам запропонували роботу, на тривалий час, тобто не сказано, що на все життя, але отак, що там через рік, через два повернутися, чи там через півроку повернутися, сказати: мені там не сподобалось, пустіть мене назад. Такого теж не можливо зробити, от, але ви все одно можете, ну, якщо ви вже збираєтеся їхати в Україну, остаточно вирішили, що ви хочете повернутися, відмовитися від свого дозволу на проживання тут в Данії, то ви можете посилатися на оцей закон про інтеграцію, параграф 39, пункт 5. Прошу надати мені отаку допомогу. Комуна може надати, може не надати, це залежить від них. От. І тут мова буде йти про, ну, може, кілька тисяч крон. Пам'ятаєте, ми говорили про ці всі контант-єльпльофт, тобто межа, верхня межа, скільки вам можуть заплатити грошей від комуни протягом місяця. І якщо ви ще отримуєте якісь там соціальні виплати, то максимум ваша оця допомога на переїзд буде дорівнювати різниці між цим верхнім лімітом і тим, що ви отримали від комуни у вигляді соціальної допомоги. Ну, якщо є ще якісь там додаткові виплати, то також мінус у ці виплати. Все. Дякую за увагу. Ми розібралися, чи може особа, яка їде з Данії назавжди до України, отримати якусь допомогу від комуни. До побачення.